Це Тарас. Він власник невеликого заводу. Останнім часом у Тараса почалися збої у виробництві через нестабільний ринок енергоносіїв. Та, на щастя, він відкрив для себе біопаливо від компанії «Екополісся». Пелети та брикети від «Екополісся» – це сучасна альтернатива газу чи вугіллю, яка дозволяє заощадити до 30% витрат на енергоносіях, зменшити свою енергозалежність, застрахуватися від зростання цін та зберегти екологію. Тож тепер, завдяки біопаливу від «Екополісся», Тарас не залежить від нестабільного паливного ринку, а його виробництво стало більш рентабельним та екологічним. Ви теж так хочете? Тоді дзвоніть нам просто зараз і замовляйте пелети та брикети від компанії «Екополісся». «Екополісся» – альтернативне біопаливо для сучасного бізнесу.